Черговий робочий тиждень депутати міської ради завершили сесією. На засіданні розглянули близько 170 питань. Зокрема, обранці надали пільги по оплаті за землю деяким установам. Міська рада надала пільги по оплаті за землю нашим 4 університетам. Звільнені плати за землю під приміщеннями, які знаходяться під учбовими корпусами, заклади освіти і науки. Також звільнені плати за землю всі підприємства, які займаються обслуговуванням житлового фонду, тобто всі ЖЕКи. І також об'єднання співвласників багатоквартирних будинків також отримали пільгу по платі за землю. І, крім того, звільнені гуртожитки університетів і вузів. Також депутати звільнили від сплати податку на нерухомість місцеві церкви, крім тих, які відносяться до Московського патріархату. Внесли на сесії і зміни до бюджету. Чи не основна мета такого рішення, каже Сергій Надал, дати кошти на погашення кредиторської заборгованості за 2014 рік. Виділили певну суму і на надання медичної допомоги воїнам АТО та покращення обороноздатності міста. Виділено додатково 250 тисяч гривень на ремонт бомбосховищ міста Тернополь, які знаходяться в комунальній власності. На 98 тисяч буде придбано обладнання для облаштування блокпостів при в'їзді в Тернопіль. Це відеокамери, які будуть фіксувати автомобілі, транспорт. 100 тисяч виділено на закупівлю засобів індивідуального захисту. 250 тисяч для закупівлі спеціального обладнання, яке буде використовуватися фахівцями МНС в випадку надзвичайної ситуації в місті Тернополі. Це тепловізори, генератори, інше спецобладнання, яке потрібно для пошуку і рятування людей. Ще більш ніж 140 тисяч гривень виділили для проведення ремонтних робіт в пунктах, де базуватимуться загони територіальної оборони міста Тернополя. Прийняли на сесії також ряд звернень до керівництва держави. Перше – щодо спрощення процедури перетину кордону та розмитнення автомобілів, які ввозять для потреб АТО. Депутати вважають, це повинно відбуватися без сплати мита, податків та зборів. Інше звернення – про надання спеціальних пільг дітям учасників АТО. Третє стосується цін на паливно-мастильні матеріали для перевізників. Звернення до уряду країни з метою продажу паливно-мастильних матеріалів за зниженими цінами по спеціальних квотах для тих перевізників, які йдуть офіційного перевезення громадським транспортом по населених пунктах України. Оскільки ми бачимо, як стрімко зростає паливно-мастильні матеріали, ми намагаємося стримати ріст тарифів на перевезення в громадському транспорті. Єдина можливість скоригувати – це яким чином втримати ціну на паливно-мастильні матеріали. Крім того, відтепер одна з музичних шкіл міста носитиме ім'я автора державного гімну України. Музична школа номер 2 звернулася з поданням щодо присвоєння імені Михайла Вербицького. Все ж більшість розглянутих на сесії питань, як повелося, земельні. Зокрема, депутати прийняли рішення про виділення ділянок на вулиці Миколинецькій ще 120 учасникам АТО.